реноме цього органу по боротьбі з корупцією вищих ешелонів влади знищено. Знищено особистою пихатістю їх працівників. Тому підтримуємо рішення уряду щодо внесення змін до цього законопроекту про НАЗК для того, щоб впорядкувати систему, щоб 3000 людей, які не змогли подати вчасно декларації, не відповідали перед законом за бездіяльність цього органу. Тому вносимо ці зміни, голосуємо і змінюємо всіх повністю в цьому НАЗК.